Лозопотіння в давні часи було перспективною, рентабельною було, а тепер з кожним роком воно занепадає. Лозопотінням займаються поголовно всі в селі, але виживають дещо із земельних ділянок, де вирощують господарську продукцію. Виживають багато людей, їде на заробітки за кордон. Дуже багато у нас підприємців позакривали. В зв'язку з тим, що люди платять єдиний податок, і пенсійний фонд платять, і досить велика сума виходить. У вас у селі всі займаються? Усі, круглосуточно, я то казати. Як ніч, так день, ото летути все там. Та бо всяке зв'язано. Бо всяк нам треба відправляти, ми відправляємо, знаєте. Я подеколи сідаю за плиту, в мене нема часу, бо я зі школи вчитися треба. Знаєте, як вони приходять до нас, туристи, кажуть там, чого у вас така корзина, така дорога, така, давайте то в базар тохмитися. Ну так є ж така лоза відповідна, що ми її мусимо купити, що в нас вона не росте. Ми знаємо, що її треба брати, бо вона буде нам добра на ту корзинку. Або як на мебель, ті треба вже заготовки. Доску нам столяр дає, фанеру нам привозять, то все подорожало за тим доларом. І, звісно, дорожає і мебель. А як вона вже подорожала, їм вже не так хочуть брати. Головне бажання.